На цих кадрах спортсмени з різних клубів Луцька вперше зібралися на спільне тренування у підготовці до міжнародного турніру з ММА «Воїни Люберта». Їх у команді 10 бійців, розповідає головний організатор турніру Олександр Кулаков. Він каже, до цього спортсмени проходили навчально-тренувальні збори. Хто ще їх не завершив, приєднаються до спільних занять через кілька днів. Для тих, хто перший раз взагалі виступає на змаганнях такого рівня, хочу вам побажати, перше, це побороти своє хвилювання. На вас є певний груз відповідальності, тому що ви б'єтеся в Луцьку. Змагання – це вперше, Люберт, у мене перший. Готуюся дуже наполегливо кожного дня, провожу по дві тренування в день. Готуючись до змагань, спортсмени тренуватимуться щодня. О 6 годині ранку. Іду на свою школу, бігаю кроси. Підтягуюсь, після цього приходжу додому, їм, іду на учобу. Приходжу з учоби, збираю сумку, іду на тренування 5-ту годину. Починаю кидатися. Оп, відсюди одразу ножки. Ну, на змаганнях це досвід, кожен раз з новими суперниками. Кожного суперника є своя тактика, свій стиль бою. Тому з кожним поєдинком професіоналізм нарощується. Проводимо атаку 3-4 удара, додаємо ножку. Раз, два, три, ножку додали, повторна рука, зажимаємо до сіточки. На октагоні воїнів Люберта запланували провести 16 поєдинків, розповідає організатор Олександр Кулаков. Вже про наш турнір знають, адже це вже третій міжнародний турнір, і вже команди самі на нас виходять, і представники іноземних країн з радістю бажають знову і знову взяти участь у наших змаганнях. Лучани, їм якби немає різниці от глядачам, хто з якого клубу, головне, що б'ється лучанин проти іноземця, і всі підтримують один одного, і неважливо, хто з якого клубу. У тренувальній програмі, каже організатор турніру, спортсменам передбачили заняття під відкритим небом на центральних вулицях обласного центру. Готуючись до поєдинків, говорить Олександр Кулаков, змішані бойові мистецтва будуть популяризувати серед лучан.